На Закарпатті сільський голова власними руками змайстрував гвинтокрил. Чоловік розповідає, спорудив його у домашньому гаражі, не маючи авіаційної освіти. Аби зібрати всю необхідну інформацію про літальний апарат, прочитав не один десяток посібників. Щоб підняти у небо своє творіння, чоловіку знадобилося близько 2 років. Я, власне, наперед не знав, що воно вийде. Чи вдасться? Тому що знаючи, наскільки це складний процес і скільки багато нюансів, то усвідомлював, що це надто складно. Але коли вперше закрутив двигуном несучий гвинт, і як це усвідомлюючи, що треба брати цю ручку, основну ручку вверх піднімати, тобто збільшити кут атаки, то перед гелікоптера почав відриватися від землі. Я себе не бачив, але жінка бачила випадково з хати, то вона мені потім розказувала, які в мене були емоції. Це щось таке дуже смішне і цікаве. Я, напевно, був дуже, сам здивований, щасливий і радий, напевно, від того, що все-таки воно відривається від землі. Закарпатський гелікоптер одномісний, проте у ньому понад 1000 деталей. Чоловік розповідає, кожну з них самостійно перебирав з 10 разів. А все для того, щоб максимально удосконалити власне творіння. Я ніколи не стояв поряд з справжнім вертольотом. Але якщо автор робить якусь річ, то він, напевно, усвідомлює абсолютно конструкцію і як воно має відбуватися в процесі, який процес польоту. Роботу над створенням гелікоптера чоловік поєднував щоденними посадовими обов'язками. Вже 13-й рік пан Федір очолює село Косівська Поляна, що на Рахівщині. Каже, селяни про його любов до винахідництва добре знали. Тож, коли почули про існування гвинтокрила, майже не здивувалися. Якраз мене то дивує, що звідки я знайшов часу, тому що буквально, на протязі, я кажу, можливо, десь так, 2 роки. Якщо би весь час скласти докупи, то це би було приблизно 2 місяці. Роботи. Але це розтягнуто на роки, тому по годинку, півгодинки в день. Або, наприклад, буває, що тиждень нічого не робиш, тому що нема часу. Субота, вихідний, десь коли трошки є натхнення, робиться. Не завжди, звичайно, є, бо інша робота, інша зайнятість, тому часу небагато. Пан Федір каже, ідея створити власний гелікоптер народилася ще в дитинстві. У процесі створення повітряного птаха декілька разів зупинявся, бо не був впевнений у власних силах. Однак, за словами чоловіка, зрештою цікавість та прагнення доводити справу до кінця перемогли. Кілька разів руки опускалися, думаю, для чого це мені потрібно? Практичної користі не так аж і багато. Скажімо так, чисто так задовольнити свій інтерес, чи вдасться, тому що це складно, цікаво. Але і в цьому плані кілька разів зупинявся, можливо, так. Але проходить час, і все-таки цікавість перемагає, і хочеться рухатись далі, і довести все-таки. Бо сильний не той, хто починає, а хто все-таки закінчить. На досягнутому пан Федір зупинятися не збирається і додає. Наразі працює над новим літальним апаратом з дотриманням всіх технічних характеристик, тож він не буде поступатися жодному професійно спорудженому гвинтокрилу.